працюєте, питання, я так розумію, там камер спостереження немає, найближчі на заправки знаходяться. Можливо, через них можна щось буде потрапити. Бачите, вандали розбили пам'ятник. Така ситуація, на жаль, прикро трапилася. Порахуйте, що там потрібно для того, щоб відновити належним чином. І табличку написати. Да, і табличку, ну все, зробити, щоб пам'ятник відновити.